смотри. Дорогі наші друзі, дорогі слухачі нашого сьогоднішнього святкового концерту. Ми дуже раді зустрітися з вами в сьогоднішній вечір. Адже сьогодні велике свято. Християни західного обряду святкують сьогодні славний день Різдва Христова. Різдва Христова. Але далі ще кілька днів і до іншої слов'янської частини віруючих прийде це ж велике свято. Та ще й Новий рік. Скільки свят сьогодні в нашому житті? Навіть сонечко сьогодні розігнало вранішній туман для того, щоб було тепло, затишно, світло у наших душах, у нашому житті. Хочеться всіх поздоровити з нашою сьогоднішньою зустрічі. Побажати всім щастя для сьогоднішнього, для прийдешнього, для майбутнього. Але сьогодні у нас ще й мистецьке свято. Адже сьогодні святкує 15-річчя камерний хор Київського інституту музики імені Глієра. Хор, який не так вже довго існує, але встиг вже про себе заявити як про колектив високопрофесійний, колектив людей, закоханих в музику, колектив людей, які вміють долати всі перешкоди для того, щоб нові твори звучали для нашої музичної громади. Далекому вже сьогоднішнього дня, 2000 року, в серпні, диригентсько-хоровий відділ Київського інституту музики імені Глієра вирішив створити новий хоровий колектив, мішаний камерний хор. І вже через 4 місяці майже своєї роботи цей хор дебютував як виконавський колектив, адже він вже встиг подолати певні перші свої кроки на шляху до того, щоб звучав ансамбль, щоб створився власний репертуар, щоб вже навчитися співати разом. І це знаменувало початок його діяльності. Від того саме грудень, місяць, хор відчуває як день свого народження. Роки роботи цього колективу, як і будь-якого хору навчального закладу, це роки досить складні, тому що
Кожного разу, коли з'являються вже певні досягнення, але новий навчальний рік приводить до того, що найкращі, найумільніші студенти йдуть, завершивши навчання, а на їх місце приходить молодь, і треба їм навчатися, долати труднощі, набувати професіоналізм. Можна сказати, що за ці роки хор дійсно і набув майстерності, і склав певні традиції, і у нього є своя певна репертуарна політика. Вона складається з творів різних стилів, різних часів, різних національних шкіл. Причому від творів далекого минулого до сучасних, найновіших. І досить часто в концертах камерного хору ми можемо слухати прем'єрні виконання творів наших сучасних відомих композиторів. Чудові нові твори, які йдуть вже в мистецьке життя, саме від того, що цей хор їх виконав. Ще треба сказати, що не тільки навчання в навчальній аудиторії чи виступи на концертах формують колективи. Це ще й участь у конкурсах, фестивалях. І треба сказати, що саме цей колектив теж дуже часто виступає як колектив, який має можливість представити свою майстерність на фестивалях і конкурсах як в нашій країні, так і за кордоном. Це вже визнаний колектив. Мається на увазі, що перший такий виступ і перше таке досягнення було аж у 2007 році, а в 2009 було подолано перше таке випробування вже на міжнародній арені, коли гран-прі привіз камерний хор Сербії за виконання відомого твору класика сербської музики. Після того ще було багато інших концертів, і ось тепер перед вами камерний хор з його репертуаром. Сьогоднішня концертна програма в деякій мірі і відзеркалює те, що в репертуарі камерного хору. Проте програма зовсім нова, яка підготовлена саме в цьому святковому році для хору. Це західноєвропейська класика, це прем'єрний показ нового твору нашого видатного українського композитора, який зараз присутній в залі. Це твори української музики. І ще одне свято недавно відсвяткував наш хор. Це свято пов'язане з тим, хто створив колектив, хто його викликав, хто навчив цей колектив бути саме майстерним хоровим колективом. Від початку до сьогодні, і сподіваємося на багато років надалі, цим колективом керує Зоя Олександрівна Томсон. Сподіваюся, що найкраще про хор зможе розказати музика, яка буде зараз звучати. І зараз якраз ви і познайомитесь не тільки з хоровим колективом і твором, який прозвучить, а й з тими, хто цим хором керує. З Зоєю Олександрівною Томсон, у якої в цьому році нещодавно був визначний ювілей. Тепер про твір, який послухає. Відкриває нашу програму твір великого Вольфганга Амедея Моцарта. Гросмеса прозвучить у виконанні нашого хору, і це будуть виконуватися кілька частин цього твору. Але до того хотілося б сказати, коли створені ці композиції і
дещо цікавого з історії створення цієї меси. Справа в тому, що цей твір було написано Моцартом в 1782 році, тоді, коли у його житті з'явилася його улюблена Констанца. І саме тоді, коли закоханий Моцарт одержав від неї згоду на майбутнє подружнє життя, він, закоханий, і писав цю месу. Вона йшла у нього легко, він навіть писав тоді, що не чує, не відчуває ніяких ускладнень в своїй роботі, як легко народжується ця музика. І, безумовно, якраз партія сопрано в цій месі, в різних її частинах, вона була і доручена Констанції, і писалася саме розраховуючи на її чудовий голос. Ось таке щасливе було життя Моцарта на той час, чудовий настрій, і створилася ця меса. Зараз прозвучать її частини. Кірія, Глорія, Лаудамус Те, Ква Толіс, Єзу Крісте і Кредо. Солістка, дипломант міжнародних конкурсів Ірина Вишневець. Диригує Зоя Томпсон. Thank you.
довгие-довгие годы вы радовали нас вашими успехами, творчими подвигами, а мы будем наслаждаться и ждать их с удовольствием. Будьте здоровы, будьте счастливы, творческих вам побед и успехов! Спасибо вам! Київського національного університету імені Шевченка. Цей зал, в якому вже кілька років поспіль виступає цей хор. Тому слово проректору Київського національного університету імені Шевченка професору Володимиру Анатолійовичу Погрову. Є фотографія у нас, так, коли ректор університету Київського інституту музики імені Глієра, професор Злотник і наш ректор Леонід Васильович Жуберський відкривали цей мистецький салон. І ось вже стало доброю традицією, що саме тут ми зустрічаємося практично щотижня, так, з нашими побратимами, ми тепер так називаємо інститут музики. Сьогодні дійсно знаменний день, і сьогодні 99 років, як було виконано перше в цьому корпусі, в цих стінах. Наступного року ми будемо святкувати століття. Сьогодні Різдво з християн Західного обряду, і ось музика, яку ми чуємо, так, вона звеличує. Вона дозволяє нам подивитися з радістю, наповнити душу теплом і непрості для України часи бути переконаним в тому, що все буде добре. Я хочу подякувати нашим колегам. Хочу побажати, щоб цей надзвичайно чудовий хор відзначав не тільки 15-ліття, а й 150-ліття, і багато інших ювілеїв. Ми всі впевнені, що так і буде. Будуть нові хористи, гарні студенти, які будуть йти, будуть створювати нові хори, а в Інституті музики буде нове і нове покоління наново завжди відкривати для себе цей чарівний світ музики. І хочу побажати всім міцного здоров'я, веселих свят і миру та благополуччя на всій нашій Україні. Чудова книжка, яку випустили науковці меморіального будинку музею Миколи Лисенка. Ось вона. Це перша з двох її частин. Друга ще вийде. Мене дуже попросили автори цієї книжки вручити Зої Олександрівні на відзнаку ювілею хору і ювілею Зої Олександрівни. Скоро свято християн східного обряду. І в зв'язку з цим сказати про те, що в репертуарі камерного хору твори духовні – це золоті сторінки його репертуару взагалі, який весь час поповнюється і оновлюється. І ще один надзвичайно, на мою думку, важливий момент – те, що в музиці духовній слов'янській велика частка належить сучасній українській музиці.
Довгі роки вже камерний хор пов'язує свою діяльність з творчістю одного з найкращих українських композиторів сучасності. Я хотіла б сказати, що багато творів цього автора виконує цей камерний хор, а перш за все, якого автора? Це лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, заслужений діяч мистецтва України Віктор Іванович Степурко. Мається на увазі кантата на вірші бірманських поетів, хори на вірші Павла Антокольського, літургія. І ось минулого року був виконаний один з найкращих, на мою думку, духовних творів. Це «Міс Самовари» саме в цьому залі. Сьогодні у нас прем'єра. Новий духовний твір Віктора Степурка. Це похвала святим преподобним Антонію та Феодосію Печерським. Це десятичастинний хоровий текст, хоровий твір на тексти акафістів та антифонів 17 століття. А в музичну тканину твору ще й вплітаються розпіви Києво-Печерської лаври. З десятичастинного твору в концерті прозвучить 6 частин. Отже, похвала святим преподобним Антонію та Феодосію Печерському співає камерний хор Київського інституту музики імені Глієра, диригент Зоя Томсон. Thank you.
Thank you.
комісію від спілки композиторів України маю вручити листа привітального і книги, до речі, і той же Микола Лисенко, і книгу Юлії Олександрівни Пархоменко про Кошице. Леся Васильівна Дичко також просила від себе особисто сказати вам, що вона вас любить і чекає на наших фестивалях спілки композиторів, два фестивалі прем'єри сезону і Київ Music Fest. От від себе особисто хочу сказати, що я щиро люблю цей колектив, особисто Зою Олександрівну Томпсон за її широку душу, глибокий інтелект. Якось я їй сказав, що таке враження, що ви читаєте думки композитора, тому що музика – це інтелектуальний процес, і важливо, щоб хормейстер міг прочитати думки композитора. Зоя Олександровна, дякую вам, дякую всім.
вітальним словом звернеться колега, майстер хорової справи, заслужений діяч мистецтв України, головний диригент академічної чоловічої хорової капели імені Ревуцького Володимир Володимирович Курач. Добрий вечір, пані та панове, добрий вечір, шановні хористи, свято Марії Олександрівна. Мені сьогодні така поважна місія випала. Я мушу сказати спочатку від людей, які попросили мене зробити деякі поздоровлення, потім я вже особисто від капели Ревуцького. Почесна грамота, Національна всеукраїнська музична спілка, нагороджується Томсон Зоя Олександрівна, художній керівник камерного хору Київського інституту музики імені Лієра, музичний педагог, громадський діяч. І далі, самі краще, я не хочу читати, тому що я знаю, що хористам вже співали довго, ще стояти будуть співати. Я просто скажу, то самі найкращі побажання, самі найкраща подяка Зої Олександрівні за ту велику роботу, яку вона робить не тільки з хором, а й педагог. І підписався голова Національної всеукраїнської музичної спілки, Герой України, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, академік, професор Анатолій Тимофійович Авдієвський. Також цією грамотою нагороджується ще Шехловська Анна Леонідівна. Хорове товариство імені Миколи Леонтовича, Київське обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки нагороджує Зою Олександрівну Томсон, художню керівника камерного хору Київського інституту музики імені Глієра. Так само за Вогомір внесок, всі самі кращі побажання, підписався голова хорового товариства імені Миколи Леонтовича, голова Київського обласного відділення. Герой України, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, академік, професор Євген Герасимович Савчук. Також самою грамотою нагороджується ще Глоска Анна Леонідівна. Ну, а тепер я скажу декілька слів від академічної чоловічої хорової капели імені Лука Ревуцького. Я знайомий з Олександром давним-давно. Я вчився приколи Андрійовича Бердєнніко, так що ми знайомі вже дуже багато років. Я би хотів побажати цим молодим хористам, вам з Олександром, щоб у вас були в майбутньому нові програми, так само сьогодні, великі прем'єри, щоб у вас були прекрасні зали, щоб в тих залах було стільки публіки, як сьогодні, щоб не було де сісти, щоб вас так гарно приймали. В майбутньому ви ще будете мати не один ювілей, і, думаю, і гарні повинні у вас бути і гастролі, і то, що показувало, ви їздите, ви покажете своє мистецтво. Це дуже прекрасно. Для такого віку, таким молодим людям, це не потрібно, це потрібно як воздух майбутнього. Я дуже щасливий і тішуся, що які не тяжкі часи зараз у нас є, але хорове мистецтво, воно тримається на таких людях, на таких студентах, на тому патріотизмі і ентузіазмі. От. Я бажаю, щоб ви записали дуже багато компакт-дисків, щоб ви записали все, що ви співаєте, треба записувати, тому що це є історія, і вона повинна зберігатися в віках, в роках, на майбутнє. Ви підете, а хто буде згадувати, що... І ви будете згадувати, я в цьому хорі співав, я співав цю музику, я її знаю. Зоя Олександрівна, і хору, і вам многоє влагає літа. Вишневий.
Свиридов, вірші Олександра Блока, хоровод. Будь ласка. Дозвольте мені від себе особисто та від лиця чоловічого хору Свято-Іверського Одеського монастиря привітати наших ювелярів, в першу чергу керівника Зою Олександрівну Томсон, концертмейстера Щаковського Анну Леонідівну, та передати найщиріші вітання намісника монастиря Пресвященичого єпископа Діадора. Колективу камерного хора Київського інституту музики імені Глієра, художественному руководителю Томсон Зої Олександровні, концертмейстеру Щегловской Анне Леонидовне. От лица братьев, прихожан, участников архиерейского хора обители, многих православных одесситов и, конечно, от себя лично поздравляю руководство института, руководителя и коллектив хора с 15-летием со дня основания. Прекрасная дата для прекрасного коллектива. Позади большие труды, впереди грандиозные перспективы. Вложено много усилий, но отдача велика. Ведь с первого визита в наш солнечный город камерный хор привлек сердца слушателей, влюбил в себя крепко и надолго ценителей вашего творчества. И для нас, тех, кто живет, служит и трудится в Иверском монастыре, встреча и общение были добрыми и взаимно обогащающими. Знаю и верю, что везде, где вы появляетесь, бывает торжество искусства, праздник гениальности. Из этого можно смело сделать вывод, что колоссальные труды откроют широкие горизонты, и за это Бог благословляет вас стабильным успехом. Сердечно желаю Зое Александровне, Анне Леонидовне, их воспитанникам, а также профессорскому преподавательскому составу и студентам института мира, радости, добра, счастья, крепкого здоровья, вдохновения, успехов, а коллективу долгой жизни на украинском культурном олимпе и плодотворной деятельности на этой прекрасной ниве. С уважением, Преосвященнейший Диадор, епископ Южницкий, викарий Одесской епархии, наместник Свято-Иверского Одесского мужского монастыря, с братьями, участниками монастырского архиерейского хора и благодарными одесситами, почитателями вашего коллектива. Американський спіршуєл обробка Джехарта Драй Бонс. Ezekiel cried. Them, dry bones now. Feeling the world on the bone. Ezekiel cried.
почуємо. Величезна географія у нашого камерного хору. Це і кращі сцени Києва. І в Україні це Дніпропетровськ, Полтава, Одеса, Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський, Глухів, Біла Церква, ну і Заубіжжя. І ще, це камерний хор. Але завдяки тому, що старші йдуть кожного року, а молодші поповнюють цей колектив, за 15 років понад 100 випускників не тільки Диригентського хорового відділу нашого інституту, але й камерного хору. Дуже просимо їх підійти на сцену, всіх тих, що є в залі. Подивимося, які є камерні.
прийшли сюди, щоб підтримали нас в цей праздничний для нас день. Я думаю, що від вас йшло стільки тепла, стільки любви, стільки уваги, що, по крайней мере, на 15 років нас ще хватить.